Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Ганна Грабунчук. Зараз говоримо про таке. Надзвичайна ситуація, тест та сирени. Що робити? Також про тривожну валізу сьогодні говоримо з представником ДСНС, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Сергій Коріний сьогодні в наших гостях. Сергію, дякуємо, що нас завітали. Приділили нам увагу. Зараз поділимося корисною інформацією для дніпрян та жителів нашої області. Ну, по-перше, оперативна інформація, яка є на Дніпропетровщині за добу. Доброго дня. За добу наші підрозділи загалом до ліквідації різних роду подій залучались 87 разів. Залучено 99 одиниць техніки, 417 чоловік особового складу. На лінію 101 ми отримали більше ніж 3200 дзвінків, на які оперативно-диспетчерська служба відреагувала. На всі телефонні звернення надано відповідь. Що стосовно небезпечних подій, загальна їх кількість була 36, 35 – це були пожежі. Пожежі в екосистемах – 22 події, з яких 21 – це вже була пожежа трави на відкритих ділянках місцевості.